Після засідання Верховної Ради лідери опозиції заявили, що вирушають на Банкову на переговори з президентом шукати компромісу. Перш ніж іти в адміністрацію президента, Арсеній Яценюк повідомив, перемовини проходять за реального європейського посередництва за участю голів МЗС Німеччини, Франції та Польщі. Крім того, під час переговорів на Банкову приїхав уповноважений з прав людини Росії Володимир Лукін та посол Росії в Україні Михайло Зурабов. Переговори тривають близько 9 годин. Наразі відомо, що адміністрацію президента залишили закордонні посли. Вони відмовились коментувати хід перемовин журналістам. Тож про результат зустрічі поки що нічого не відомо.